учні та викладачі школи «Гармонія музики та мистецтва» у Стемфорді вітають всіх матерів та бабусь святковим днем – Днем Матері. Нехай матінка світу допомагає і благословляє вас на довгі літа. З Днем Матері вітаю і з тим чудовим святом. Матусям всім бажаю міцне здоров'я мати. Хай успіхи дитячі дарують вам наснагу, вам люблячим й терплячим достатку, сил, уваги. Хто нас нежить і любить, пестий плат ніжний любить, пригортає то серденька, ти моя найкраща ненька. Що ти в мене є, тобі віддаю серденьку своє, щоб була здорова, турбот щоб не знала, щоб діток до серця твого пригортала, щоб була радісна твоя кожна днина. Спасибі, матусю, від доньки та сина. Водила мене у поля,
красила, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивань на щастя, на долю дала. Книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тобі, рідненька, за усе тепер заграть. Усім матерям.